100 днів на посаді. Голова Івано-Франківської облдержадміністрації підсумувала перші дні роботи. Світлана Онищук уже понад 3 місяці очолює Прикарпаття. На 100-й день роботи завітала у Коломию. Під час візиту поділилася з нашими журналістами досягненнями, які вдалося втілити за 100 днів на посаді очільниці області. Це надзвичайно насичені, відповідальні дні, роботи надзвичайно багато. На жаль, ще не сформована повністю команда заступників, тому практично цих 100 днів працювала сама, без заступників. Є тільки один заступник, пан Богдан Фотерко, який мені постійно в моїй роботі цілодобово допомагає не тільки у сфері діджиталізації, але й в інших сферах. Керівник апарату Ірина Тимчук, ми цілодобово всі разом працюємо. Наразі на Прикарпатті впроваджують президентську програму «Велике будівництво». Розповідає очільниця облдержадміністрації. Завдяки цьому ледь не щоденно в області відбувається відкриття нових важливих соціальних об'єктів. Будуємо школи, садочки, спортивні зали, приймальні відділення, амбулаторії на сучасні, сучасним медичним обладнанням. Важливе питання сьогодення – вакцинація населення, продовжує Світлана Онищук. Осінь показує, кількість захворюваності на ковід зростає, і ми повинні дбати про життя кожної людини і про здоров'я. Я дякую всім медичним працівникам, які є сьогодні на передовій у боротьбі з COVID-19, а також відповідно всім тим медичним працівникам, які забезпечують вакцинацію. Я бачу, що свідомість населення зростає. Люди вакцинуються, ми відкриваємо центри масової вакцинації, пункти щеплення. Наші мобільні бригади працюють в селах. Ми працюємо з головами територіальних громад, щоб забезпечувати цей процес вакцинації. А ще важливий компонент роботи на посаді, каже Світлана Онищук, це співпраця з міжнародними партнерами, аби залучити на Прикарпаття якомога більше інвестицій і щоб люди отримали робочі місця. Дуже важливо, щоб люди працювали в себе, на своїй рідній землі, щоб вони не виїжджали за кордон. Одне з пріоритетних завдань – це співпраця з територіальними громадами, наголошує Світлана Онищук. Я обіцяла, що буде функціонувати офіс децентралізації. Він вже підготовлений, я думаю, в найближчий час буде відкритий. Це буде також підтримка нашим територіальним громадам. В офісі будуть ті люди, які будуть допомагати кожній громаді у їхньому розвитку. Тому це надзвичайно важливо. Найближчим часом планують організувати економічний форум для представників територіальних громад, залучать і закордонних експертів.